У Домі печалі попрощалися із 30-річним захисником Сергієм Тришкалюком. Після панахиди процесія з тілом загиблого пішла до Миколинецького кладовища. Сергій Тришкалюк був командиром групи спеціального призначення. Про це повідомив офіцер міського центру комплектування Віктор Білас. За його словами, загинув чоловік внаслідок авіаудару 1 березня під час виконання бойового завдання на Сумщині. Родині Сергія вручили лист пошани та скорботи і державний прапор. Сергій Тришкалюк навчався у Тернопільській школі номер 22. Вже так задували з класним керівником, вчителями, які навчали його, який він був. Був веселий, товариський, любив танцювати на дискотеках, тоді не було війни. Це у нас вже загинув 9-й випускник і 6 батьків. Тест загиблого Анатолій Слободянюк каже, Сергій захищав Україну з 2019 року. Тоді він вступив до сил спеціальних операцій. Допомагав, вчив побратимів і неодноразово приїжджав, говорив, був дуже чуйною і доброю людину для моєї дочки. Попрощатися із захисником прийшла його тітка Тетяна Савчук. Каже, Сергій вчився у військовому училищі у Львові. Він попробував все, він дуже був відкритий до чогось нового, завжди щось нове вчив. З дітками грався, із старшими знаходив спільну мову і дуже завжди був в компанії веселий і дружний. Сонячний, доброзичливий, всі його дуже любили і пам'ятали. Поховали офіцера на Алеї Героїв. Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.